Вечір добрий. На календарі вівторок, 15 грудня. Протягом наступних 26 хвилин інформаційна картина другого робочого дня тижня поточного у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв» в студії Павло Москальов. Я вас вітаю. Акценти доби, що минає, у стислому огляді насамперед. Проблеми міського транспорту, екологія Кінбурнської коси, порушення законних прав учасників АТО. Активісти Центру антикорупційних розслідувань звітували про свою роботу. Овочі, фрукти, м'ясні вироби та алкоголь. Скільки коштуватиме в середньому новорічний стіл для миколаївської родини, вивчала Анастасія Чапленко. В Миколаєві стало зручніше отримувати свідоцтва про народження немовлят. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, відбулася чергова спроба посприяти вирішенню численних проблем заводу імені 61-го комунара. Сенсаційних рішень під час представницької наради прийнято не було, але кожен почув щось нове. Та були підтверджені наміри повернути борги із заробітної платні і відродити виробництво. В нараді взяли участь представники обласної влади та державного концерну «Укроборонпром», який керує заводом, а також профспілкові діячі. Представники «Укроборонпрому» акцентували увагу на тому факті, що за останні місяці, відколи керівником заводу став Федір Петров, ситуація почала покращуватися. Про роботу підприємства ми нещодавно розповідали. Замовлень дійсно додалося, триває ремонт кораблів. Але про загальну ситуацію в колективі у столичних чиновників склалося дещо дивне уявлення. Зокрема, що стосується заводчан, котрі періодично влаштовують акції під будівлею обласної державної адміністрації. Те люди, которые выходили на так называемые забастовки, это представители обособленного подразделения, которое находится на территории завода. И по известным нам причинам, имеющие, ну так скажем, негативное отношение к тому, что сейчас на заводе происходят позитивные изменения. Поэтому те 40 человек или 60, которые выходили к областной администрации, я так скажу, практически не имеют отношения к трудовому коллективу завода 61 коммунар. Керівник первинної профспілкової організації заводу Микола Головченко такі твердження спростував. Сьогодні люди доведені до отчаяния. То, що ви говорили, ви ж не це вийшли. Мы после работы вышли люди, и мне деваться некуда, потому что люди пришли ко мне и сказали, ты председатель, мы с тобой туда пойдем, а не сами. И я вынужден был идти, потому что я людям не мог ничего объяснить и ничего обещать. Точно так же сегодня люди больше года, 13 месяц не получают зарплату. Скажите, пожалуйста, что мне людям объяснять, как им объяснить и убедить? Борги із зарплати перед працівниками заводу на початок грудня – близько 22 мільйонів гривень. У протоколі за підсумками наради є рішення про те, що адміністрація підприємства має до кінця поточного тижня, тобто до 20 грудня, скласти графік погашення заборгованості та інформувати про його виконання щомісяця – концерн і облдержадміністрацію. Генеральний директор Федір Петров відзвітував про діяльність підприємства, в тому числі про ремонт кораблів для Міністерства оборони та прикордонної служби. Повідомив про доволі амбітні плани. На 16-й рік планується по судоремонту по воєнному 100 мільйонів, це в основному пограничники, по гражданському також 100 мільйонів. Для виконання цих планів потрібно збільшити чисельність працівників заводу з сьогоднішніх 800 до 2 тисяч. Ці наміри зустріли критику з боку Миколи Романчука, який не побачив обґрунтування для збільшення штатів і нагадав, що додаткові працівники в сучасних умовах – це додаткові борги із зарплати. Заводчани запевнили, що розрахунки нададуть. Прикро, що завод не може отримати навіть гроші за виконані роботи від Міністерства оборони. Зокрема, жодної копійки цього року не надійшло за утримання багатостраждального ракетного крейсера. Озвучені витрати підприємства на підтримання життя в системах корабля – понад 10 мільйонів гривень. Один з основних висновків наради, на мою думку, відсутність реальної співпраці навіть між тими керівниками та структурами, які взяли участь у зустрічі. Керівництво заводу не йде на контакт з профспілкою. Концерн «Укроборонпром» має лише приблизне уявлення про ситуацію на заводі та навколо нього. Обласна державна адміністрація вустами Миколи Романчука проголошує готовність всіляко допомагати у вирішенні проблем, але загального результату не видно. Щоправда, такі наради принаймні дають підстави для сподівань, що найстаріший завод Миколаєва досі має шанси на відродження. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Проблеми міського транспорту, екологічна катастрофа на Кінбурзькій косі, порушення законних прав героїв антитерористичної операції – це лише деякі теми з тих, якими опікуються миколаївські активісти. Сьогодні громадське об'єднання «Центр антикорупційних розслідувань» звітувало про свою роботу. Протидіяти порушенням законодавства у сфері транспортних перевезень активісти цієї громадської організації намагаються вже понад півтора року. Вони вивчали пасажиропотоки, обґрунтованість цін на проїзд, укладання договорів з підприємствами-перевізниками та розподіл міських маршрутів. Серед основних проблем називають відсутність квитків у маршрутних автобусах та невиконання умов договорів з перевізниками. Активісти стверджують, що незаконний обіг коштів у цій сфері в Миколаєві сягає 50 мільйонів гривень. Певним досягненням можна вважати те, що до конкурсного комітету з розподілу маршрутів у місті увійшли три представники громадської організації. Це там приймаються рішення, кому бути на маршруті і відповідають ли маршрут всім вимогам законодавства, щоб участвувати, да, в ринку транспортних перевозок міста Миколаєва. Тобто ми зараз вже будемо все-таки ізучати не слідство, а будемо ізучати причину, відповідь маршрута, кількість машин на маршруті, технічну базу. Інші проблемні питання у миколаївському транспорті – це пільгові перевезення дітей шкільного віку та відсутність обладнаних належним чином зупинок. Ще один напрямок діяльності Центру антикорупційних розслідувань – ситуація на Кінбурзькій косі. Ми вибрали пріоритет, звісно, тобто конкретні проблеми. Це мусоросвалки, да, на Кінбурзькій косі, і браконьєрство, і незаконна продажа землі, і забудова. Це застройка готелів, готельний бізнес, так називаємо, на Кінбурзькій косі. Не залишаються поза увагою громадських діячів і проблеми учасників військових дій на сході країни. В серпні минулого року була створена робоча група з питань виділення земельних ділянок учасникам АТО. Наша організація увійшла в состав робочої групи іменно для того, щоб контролювати справедливість розподілення цих земельних участків. И мы столкнулись с тем, что в списке первыми там были замполиты, зампотылу и так далее, и так далее. Не втрачає своєї актуальності і питання так званих благодійних внесків, зокрема у навчальних закладах міста. За підрахунками активістів, щороку з миколаївських батьків добровільно-примусово стягується близько 31 мільйона гривень. Вивчити проблему має робоча група з проведення перевірки дотримання вимог чинного законодавства в питаннях благодійної діяльності в освітніх установах, яку пропонує створити громадська організація. Відповідне звернення буде направлено миколаївському міському голові. Олена Пономарьова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжимо відкривати Миколаївщину всьому світу. Під таким гаслом відбулось підписання меморандумів про співпрацю громадської організації «Вікімедіа України» з Миколаївською обласною державною адміністрацією та Миколаївським державним університетом імені Василя Сухомлинського. Миколаївська область почала співпрацювати з Вікімедіа України ще в 2013 році, коли провели конкурс «Миколаївська весна» у Вікіпедії. В результаті було написано майже 250 статей про миколаївців та нашу область. Та це лише мала частина того, чим ми можемо поділитися зі світом. Організатори проєкту мають на меті залучити до нього якомога більше студентів, учнів старших класів і жителів нашої області до написання інформаційних статей, участі у фото- та відеоконкурсах на базі цього інтернет-ресурсу. Студенти – це молодь, студенти – це, власне кажучи, майбутнє нашої країни. І тому, якщо вони будуть вчитися писати статті в Вікіпедії, вони будуть вчитися критично ставитись до інформації. Це надзвичайно важливо в нашій умовах інформаційної війни. І тому я дуже вдячна і дуже рада, що ми можемо, власне кажучи, почати таку співпрацю. Мені дуже приємно, що ми продовжуємо цю роботу і якомога більше тих, хто бажав би писати Вікіпедію про Миколаївщину, зможе навчитися цьому і поповнювати Вікіпедію матеріалами про відомих миколаївців і про те, що саме собою представляє наша Миколаївська область. Основним виконавцем меморандумів виступає Миколаївський державний університет імені Василя Сухомлинського. Вже були зроблені перші кроки. Продовж 12-13 грудня адміністратори української Вікіпедії провели тренінги для студентів з написання та редагування енциклопедичних статей на сайті. Вже було опубліковано 100 статей про маловідомих чи забутих філологів, істориків, учених та письменників Миколаївщини. Коли близько себе бачиш, то не все бачиш. І тому ми хочемо зробити таким чином, щоб побачили наше місто, Миколаївщину, наш університет очима нашої молоді, їх погляд, їх
будемо казати, перспектива, їх підґрунтя, які вони фактично закладають в цьому університеті. Те, що ми започаткували енциклопедичні статті для української Вікіпедії, це один із тих кроків, який зможе наблизити Миколаївщину до кожного громадянина України, напевно, всього світу. Вікіпедія сьогодні робить надзвичайну роботу з популяризації України в світі. І я вважаю, що це один із тих проявів боротьби за свідомість, за розум, за інтелект наших співгромадян, громадян України. У планах освітньої програми Вікіпедії перевести всю інформацію про Миколаївщину у електронний формат, дати змогу учасникам проєкту представити малу батьківщину не тільки в інформаційному, а й у фотоформаті. Також мають намір встановити QR-коди на заклади культури та пам'ятки мистецтва. Це дасть можливість туристам автоматично дізнаватися про нашу область. Окрім цього, у планах адміністраторів та кураторів інтернет-ресурсу – організація літньої школи, яка допоможе миколаївцям навчитися грамотно писати для української Вікіпедії. Ми хочемо написати про наших бійців АТО, про справжніх героїв-кіборгів, в тому числі героїв України. Ми обов'язково напишемо про наших волонтерів, про яких мало інформації насправді в інтернеті. Ми напишемо про всіх миколаївців, хто того вартий, щоб бути представленим на мапі світу. Так як наступний рік було оголошено роком англійської мови, всі статті Вікіпедії про Миколаївщину та відомих земляків будуть опубліковані як українською, так і англійською мовами. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічний стіл для однієї миколаївської родини обійдеться в середньому в 1000 гривень, підрахувала моя колега Анастасія Чапленко. Найдорожчі продукти – це алкоголь та м'ясні вироби. А яким же буде новорічний кошик і скільки він дійсно коштуватиме – далі в її матеріалі. Олів'є, шампанське, а може й червона ікра. Миколаївці ще не визначилися, що буде на новорічному столі, а ось ціни вже кусаються. Продавчиня Олена каже, що ажіотажу ще немає. Торговлі не чувствуется, потому что у людей на данный момент нет финансов. Зарплату у всех задерживают. Торговля обычная, как в будни. Проте за декілька днів до Нового року все виросте в ціні щонайменше на декілька гривень. Люди кажуть, що доведеться віддати майже місячну зарплату. Ціни ви самі знаєте, які. А пенсія маленька. Індюшку можна, рибку. Ну, хочеться. Може купити. Аж там. М'ясо. З доларом, в принципі, все дорого. Апельсини, банани, яблоки, а мясо? Мясо, свинина, баранина. Как обычно, мясо, колбасы, сыры. Ну, такое, что в заморозке, то заранее готовим, а так с продуктов. В данный момент такого ничего. Назвати точну суму, яку витратять миколаївці, складно, адже цифри абстрактні. Тож скільки коштуватиме найпростіший новорічний кошик? Символ Нового року – шампанське від 50 гривень. Така ж ціна і горілки. Пляшка українського вина – 30 гривень. Кілограм свинини обійдеться у 80 гривень. За курятину просять від 60. Шматочок сиру – від 35 гривень. Та десяток яєць – 22 гривні. Підрахуємо – 327 гривень. І це ще без овочів та фруктів. Якщо зараз 30-40, тоді було 25, можна було і менше. А зараз намного більше стало ціна. Намного зросло. Щоб зекономити окремі продукти, такі як олія, цукерки і алкоголь, експерти радять придбати заздалегідь. А от продукти, термін зберігання яких невеликий, все ж доведеться купувати безпосередньо перед святами і дорожче. Анастасія Чапленко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати свідоцтво про народження немовляти відтепер стало набагато зручнішим. В Миколаєві впроваджують нову систему оформлення документів одразу в пологовому будинку. Працівники реєстрації актів цивільного стану будуть працювати безпосередньо у пологових будинках по 2 години щодня. Головне територіальне управління юстиції у Миколаївській області також бере участь у пілотному проєкті. Щодня працівник буде приїжджати до пологового будинку, заповнювати документи, повертатися на робоче місце, проводити юридичну процедуру реєстрації в реєстрах і повертатися до пологового будинку зі свідоцтвом для того, щоб видача відбулася батькам відповідно до чинного законодавства. Крім того, я звертав увагу, що дана процедура абсолютно безкоштовна. Привітати молоді родини завітали представники обласної та міської влади.
інформація про реєстрацію дитини автоматично подається до управління соціального захисту, де саме відбуваються виплати. Батькам немає про що вже турбуватися, не потрібно бігати, ходити, займати черги, витрачати свій час, можна займатися вихованням своєї новонародженої дитинки. Это просто то, как должно происходить в нормальном обществе, когда государство обслуживает гражданина, а не гражданин обслуживает государство. У пілотному проєкті брали участь 11 родин з новонародженими немовлятами. Таку процедуру мають можливість проходити всі бажаючі сім'ї. Дуже велике спасибо. Перший раз таке, так як у нас маленький ребенок, да, удобно, то, що в третьому роддомі таке зробили вперше. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Медики б'ють на сполох. Хронічне захворювання нирок є однією з головних причин передчасної смерті та втрати працездатності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі від цього помирає понад 800 тисяч осіб, а проблеми з нирками входять до десятка найстрашніших хвороб людства. 49-річний Сергій Коган тепер вже постійний пацієнт лікарів-нефрологів, маючи ниркову недостатність. Чоловік ось вже 2 роки, тричі на тиждень проходить спеціалізовану процедуру очищення крові, так званий гемодіаліз. З діалізом, так сказати, мені стало комфортно, добре. От, і піднявся гемоглобін, от, і багато параметри, які повинні присутствувати у здорового чоловіка, то вони у мене сьогодні присутствують. Настроєння хороше, бодре. Таких пацієнтів, як Сергій, в Миколаївському центрі нефрології та діалізу – з 1,5 десятка. Одна процедура триває близько 4 годин. За допомогою апарату штучної нирки пацієнти почувають себе значно краще та повертаються до нормального життя. Якість діалізу залежить від діалізатора. Це фільтр, через який очищається кров, від якості води. Фільтри у нас діалізатори з мембраною високопоточною, це Гіліксон. І саме в залежності від того, яка мембрана. Якщо раніше хворий не міг встати після діалізу, ми їх вивозили на каталці, то зараз хворий спокійно прийшов амбулаторно на діаліз, віддіалізувався і може далі йде працювати. Необхідність проведення гемодіалізу встановлюється лікарями в залежності від діагнозу та стану пацієнта. У хворих на ниркову недостатність зазвичай низький рівень гемоглобіну, що є причиною серцево-судинних ускладнень. Діаліз – це добре, але це процедура, це не лікування. Лікування почечної недостатності має включати в себе повністю відновлення всіх функцій почек. Это и эритропоэтинное образование, это и контроль за артериальным давлением и многие другие функции почек. К сожалению, для того, чтобы абсолютно полноценно больной себя чувствовал, необходимы дополнительные, значительные лечебные мероприятия. Медики кажуть, грамотний підхід до лікування, вчасно зроблені процедури та прийом відповідних медпрепаратів дозволить пацієнтам отримати шанс на повноцінне життя. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Щоб не сталося біди, правил пожежної безпеки дотримуйся завжди. Під таким гаслом працівники головного управління ДСНС України в Миколаївській області спільно із представниками соціальних служб провели акції у житловому секторі селища міського типу Арбузинка. Акція торкнулась багатодітних сімей, сімей, де зловживають алкоголем, та літніх людей. Перевіряли стан домашніх печей та зберігання матеріалів, які використовуються для опалення будинків. Цього дня рятувальники побували у 10 сім'ях. І виявилося, що не всі знають основні правила пожежної безпеки. В ході рейду були проінструктовані, вручені листівки щодо пічного опалення, користування електроприладами та газовими приладами. В рамках акції людям нагадали про правила використання домашніх печей та електричних приладів обігріву. Розповіли про першочергові завдання, які необхідно проводити перед початком опалювального сезону, та нагадали правила поведінки, якщо пожежі уникнути не вдалося. Рятувальники вручили інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням основних правил безпечної поведінки та номеру служби порятунку 101. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Бруд, сморід, антисанітарія у помешканні і байдужість мами. В
таких умовах проживають нині більше півсотні дітей у черкаських родинах. Всі вони перебувають на обліку профільних служб. Впродовж року 9 тат і мам позбавили батьківських прав. З рейду проблемними родинами повернулася моя колега Мирослава Станкевич із Черкаської служби новин. У цій квартирі про візит служби знали, тому двері так ніхто і не відчинив. Те, що тут проживає кризова родина, знають усі сусіди. Двоє дітей, один маленький, не відвідує садочок, друга дитина, яка взагалі повинна навчатися і не ходить до школи. Я розумію вас, ну, я нічого вам не можу сказати, тому що вони проходять, вони не вітаються, і ні з ким вони не спілкуються. У цьому будинкові двері, схоже, і не зачиняли. Горе мати добре знає свої права, але не згадує про обов'язки. Я вас в дім не пускала, якого ви мали права отак от сюди зайти без розрішення. Мене для початку це інтересує. Донька цієї пані – школярка. Дівчинка майже 2 роки під опікою. Дитина мала певні проблеми зі станом здоров'я, і мама не займалася лікуванням. Потім передала дитину на виховання в іншу родину і взагалі забула про існування доньки. З донькою не спілкується, стосунків жодних не підтримує. Вона схильна до брехні, до вживання алкогольних напоїв. Ми спілкувалися з дитиною. Дитина певний час підтримувала маму і дуже хотіла повернутися в родину, але на сьогоднішній момент вона дуже категорично. І після того, як вона розказала, що мама на день народження, замість того, щоб надати дитині подарунок, вона сказала: «Настя, дай мені денег, у мене денег нету». Це, ну, взагалі стало такою критичною точкою, і дитина готова, сама дитина готова на те, щоб маму позбавили батьківських прав. Це чи не єдиний випадок, коли батьки заганяють дітей у безвихідь, де вирішенням проблеми є не дитяче рішення, каже Наталя Молчанович. Вкотре питання про позбавлення батьківських прав безвідповідальної матері виносять на розгляд комісії. Схоже, після цих відвідин можна буде ставити крапку. А це вже інша родина. Ледь не скошує з ніг суміш запахів життєдіяльності людини та тварини. Їжею у квартирі не пахне, хоча ранок і маленька дитина для повноцінного розвитку мала би вже поснідати. Скажи, будь ласка, що ти сьогодні снідала? Я їла цей картошку м'ятну із виноградом. Да. Ти в школу ходиш? Ну, в мене не ходила, тільки в мене вже було. Забулося гнити, потім я в школу, мене ніхто не пустив. Зрозуміла, ти хочеш ходити в школу? Майже 15 років родина під наглядом соціальних служб. Протягом останнього часу ситуація погіршилася, кажуть фахівці. Троє доньок, старша незабаром народить, середня не ночує інколи вдома, і служби хвилюються, що 13-річна дівчина може потрапити під згубний вплив дорослих. Це нормальні умови для дитини? Ну, полгода ж собаки нету вже. Я собаки? Ну, собака у нас була, я середній дитині подарили, ну, там, маленьку собаку. Немає. Вона ж її не прибиралася? Ну, як прибиралася, я замітала, убирала. Ну, дитина, якщо собака маленька, вона її не приучила. Я говорю, не ця дитина, це я маю середня, та що в санаторії. Так, а чого ваша дитина плаче, що сталося? Ну, тому що просто вона приходить, ця жінка, приходять другі, і всі починають говорити, що забирати її в санаторію, в інтернат. Хочу вам сказати, що довгий час здесь жили собаки і коти, які коти тут не було, так же коти свою нужду справляли от сюди, от на ковер. Я захотів, щоб я коту тут не приймав. Понимаете? І коти, і собаки, і всі. Діти постійно, педикулез – це основна проблема цієї сім'ї. Минулого року соціальні служби в судовому порядку вирішували питання про позбавлення батьківських прав цієї мами. Суд тоді відмовив фахівцям і зберіг родину, але ситуація лише погіршилася. Мати сьогодні ніде не працює, родина живе на соціальну виплату. Поліція склала кілька протоколів на маму за незалежне виконання своїх обов'язків та хуліганство. Якщо нічого не зміниться, жінку позбавлять батьківських прав. Будемо працювати із дітьми, можемо попрацювати психолог і мамі, будемо надавати послуги для працевлаштування і, звичайно, для спостереження умов проживання неповнолітніх дітей в даній сім'ї. Віта Склярук 15 років інспектує такі родини. Каже, змиритися чи звикнути до побаченого важко. У рейдах перевіряють сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. Виявляють батьків, які не виконують свої обов'язки. В разі виявлення таких батьків ми їх на них складаємо адміністративні протоколи за статтею 184 адміністративного кодексу. І матеріали про адміністративне правопорушення ми направляємо до суду для подальшого притягнення батьків до відповідальності.
Попри те, що така процедура довготривала та складна, протягом року у Черкасах 9 безвідповідальних батьків та матерів уже позбавили права на їхніх дітей. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Одеський музикант Георгій Матвієв підкоряє інтернет-кавером на відомий різдвяний хіт «Jingle Bells». Відому пісню одесит виконав на бандурі, відеомузикант презентував на своїй сторінці у Facebook. Представляю новий кавер-кліп. Приємного перегляду. Додайте його собі на стіну, і ваші новорічні та різдвяні свята будуть неповторними, пише виконавець. Георгій Матвієв – композитор та виконавець джазової музики на українському народному інструменті. Відомий своєю музикою в Україні та за її межами. Став лауреатом багатьох українських конкурсів, випустив компакт-диск власних творів, відкрив 14 прийомів гри на бандурі. Крім авторських робіт у своєму арсеналі, він має аранжування відомих українських пісень і джазових творів знаменитих композиторів. На сьогодні відеокліп вже переглянуло понад 53 тисячі разів. Надихнути музиканта мають і коментарі вдячних глядачів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. В Миколаєві відбувся відкритий кубок з більярду. Реєстрацію пройшли близько 50 учасників. Два дні змагань позаду і вже названі імена переможців. Фінальну гру відкритого кубку з більярду зіграно. За перемогу боролися не тільки миколаївці, але й більярдисти з Кривого Рогу, Херсону та Одеси. Грали у Московську піраміду – найпоширеніший вид більярду. Московська піраміда – вона найпопулярна серед ігроків. Вона вважається більш как бы, справедлива, як говорять для себе ігроки. Неочікуваний ажіотаж порадував не тільки організаторів, але й учасників. Кажуть, що без підтримки спонсорів турнір не відбувся би. Отже, результати. За перше місце – одесит Марк Плешко. Друге – його земляк Олександр Годулян. Третє місце між собою поділили Максим Шиманський Миколаїв та Дмитро Бурлаченко Одеса. Загалом було 8 призових місць, а ось призовий фонд 13 тисяч гривень переможці поділили між собою. Анастасія Чепленко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Все. Такими були новини вівторка 15 грудня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі.